Сьогодні у випуску, чому містяни ігнорують сигнали тривоги у торгових центрах. На честь морського піхотинця пропонують перейменувати вулицю Лермонтова. Переселенцям ремонтують будинки у Широківській громаді. Запоріжжя – центр міста. Біля одного з торговельних центрів людно. Лунає сигнал повітряної тривоги. Але містяни прямувати до укриття не поспішають. Сьогодні об 11:40 пролунала повітряна тривога. Ще відбою не було. Як бачите, я сиджу спокійно, все нормально. Як бачите, я сиджу спокійно і все нормально. Десь лунають вибухи. Буквально вчора пролунало 3 вибухи у Запоріжжі. Тільки на якій околиці, я не знаю. Вони були чутні у Хортицькому районі, де я живу. Відреагував спокійно і зараз спокійний. Сирени я не чув. Щось сирени немає, я вийшов. Зараз тривога? Так, триває повітряна тривога. Будемо знати. Ми будемо тікати додому зараз. Повітряні тривоги, що лунають по кілька разів на добу, наразі сприймають більш спокійно, ніж раніше. Однак у місті зараз бракує облаштованих укриттів, розповідають Суспільному запоріжці. Вже ніяк. Переживаємо, звісно, і шукаємо, де сховатися. Знаєте, коли бахкає, ми боїмося. Взагалі, я з Маріуполя, я пережила це все. А я з Оріхова. Там нічого людського немає, розумієте? У нас так само, як у Маріуполі. По ринках, школах, дитсадках, магазинах. Вони б'ють саме туди, де люди, розумієте? Треба рятуватись, але укриття обладнаного нема в будинку, тому ховаємось в коридорі. Щоразу, коли лунає повітряна тривога? Ну, майже. Не завжди, але майже. Будемо намагатися не ходити по торговим центрам, ні по чим. На жаль, потрібно срочно передати батькам на окуповану територію ліки і звернутися до аптеки, в торговий центр. В одному з торговельних центрів міста від початку повномасштабного вторгнення Росії встановили чіткі правила щодо дій персоналу під час повітряної тривоги. Спуститися до укриття закликають і покупців, розповідає заступниця керівника Тетяна Бадя. Повітряна тривога, магазин зачиняється на вхід. І ми пропонуємо нашим гостям перейти у найближче укриття, найближче Соборний 152 у нас укриття, пристосоване до таких подій. І у нас є найбезпечніша зона в магазині, куди ми пропонуємо, хто не хоче полишати магазин, пропонуємо зібратися всім разом там і чекати, поки вона завершиться. Покажіть цю зону. Вона в зоні алкогольного відділу за касами. Алкогольний відділ додатково облаштований бетонними плитами. Під час повітряної тривоги ті, хто залишається у торговельному залі, користуються автокасами, каже Тетяна Бадя. За її словами, після трагедії у Кременчуку адміністрація закладу більш ретельно стежить за безпекою. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Пошкоджені житлові будинки, автівки та навчальний заклад. Російські окупанти вкотре обстріляли Оріхів, Гуляйполе та Преображенку. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. 19 повідомлень про руйнування Оріхівської та Гуляйпільської територіальних громад надійшли до поліції протягом минулої доби. У Гуляйполі окупанти обстріляли приватні будинки. Ушкоджені дахи, посічені стіни та вибито вікна. Також снаряди прилетіли і в місцевий ліцей. Від попадання ракети у приміщенні загорів дах, пошкоджене майно на верхніх поверхах навчального закладу. В Оріхові значних пошкоджень зазнали будинки місцевих, а також прибудинкові території, розбиті автомобілі, двори та огорожі. Є й поранені, їхня кількість уточнюється. Всіх ушпиталили до лікарні. Від мешканців села Преображенка зафіксовано 4 повідомлення про зруйновані квартири та будинки. Ворог готується до кругової оборони. Також за минулу добу 52 рази обстріляли з артилерії позиції українських військових вздовж цієї лінії зіткнення, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів. Як і раніше, ворог готує окуповані території до кругової оборони, а на основних дорожніх напрямках – обладнує опорні пункти. Також противник продовжує вести позиційну оборону та здійснює вогневе ураження позицій наших військ. І мета таких ворожих дій – скувати українських бійців і не пустити їхнього перекидання на інші напрямки. Звільнили 4 робітників Запорізької атомної станції, які святкували День Росії 12 червня.
Про це повідомили у телеграм-каналі енергогенеруючої компанії «Енергоатом». Ними виявились фахівець служби фізичного захисту, співробітник загону відомчої воєнізованої охорони, начальник дільниці цеху дезактивації та слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування енергоремонтного підрозділу. У компанії наголосили, що участь у будь-яких заходах з окупантами недопустима. До 15 років позбавлення свободи з конфіскацією майна засудили за державну зраду бойовика так званої ДНР. Про це повідомили в Запорізькій обласній прокуратурі 29 червня. Прокурори в суді довели, що мешканець Донецької області добровільно вступив до лав мотострілецької роти 5-та окрема Донецька мотострілецька бригада «Оплот» та був призначений на посаду командира відділення. З початку російської агресії брав участь у бойових діях проти військовослужбовців України на Запорізькому напрямку. У подальшому чоловіка взяли у полон. Спортсмен, друг, людина, яка завжди могла прийти на допомогу. Так відгукується про запоріжця Атанаса Іванова, його друзі. Чоловік із 10 років займався важкою атлетикою. Тренувався у обласній спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву імені Жаботинського. Підіймав він 115 кілограмів найбільшу вагу. Ну, а наскільки це вдалося? Ну, скільки він займався, щоб підняти 115 кілограмів? Він займався 6 років. Да, 6. Він займався 6 років. Мені було 3 роки, ми з ним познайомилися і почали дружити. Я маленький був, він за мною доглядав, гуляв зі мною, так. Для нього цей вид спорту був всім, він його полюбляв. Атанас Іванов брав участь у міських та обласних змаганнях і чемпіонатах України з важкої атлетики. Посідав призові місця, зазначає Олексій Дмитренко. Я його завжди ставив як в пріоритети. Тобто він мене навчав, як правильно спілкуватися з сестрами, з батьками, тому що в мене це було проблеми. Тобто я не поважав своїх батьків та своїх сестер. У 2020 році Атанас Іванов підписав контракт зі Збройними силами України, служив у морській піхоті. Він хотів себе перебороти, страх свій перебороти. Він хотів себе перебороти, страх свій перебороти. В плані стрільби, смертей такого. Під час повномасштабної війни Росії проти України Атанаса перевели служити з Миколаєва під Маріуполь. 7 березня під вогнем диверсійно-розвідувальної групи 21-річний морський піхотинець загинув, каже однокласниця бійця Катерина Головіна. Їх переміщали з місця на місце, постійно під обстрілами, не було постійного якогось місця оборони, і за цього російські ДРГ підійшли занадто близько. І Атанас цей час, просто не задумуючись, він перший вийшов, аби прикрити собою своїх хлопців, своїх друзів, щоб вони обійшли, і сам потрапив під вогонь. Атанаса Іванова посмертно нагородили орденом «За мужність» 3-го ступеня. Коли рідні зможуть попрощатися із Атанасом, невідомо, адже тіло морського піхотинця не знайдено, сказав Олексій Дмитренко. Аби увіковічнити пам'ять найріднішої людини, вони просять перейменувати вулицю Лермонтова у Запоріжжі на честь бійця. Петицію з такою пропозицією створила колишня дівчина Атанаса Іванова Вікторія Тютюнник. Чому саме Лермонтова? Тому що це вулиця там, де він ходив, ну, поруч з цією вулицею, де він навчався. Ми замислювалися над тим, щоб змінити ту вулицю, яка вже є Іванова, але оскільки вулиця Іванова є названа в честь запорізького захисника від фашистів у 21 столітті, а вирішили, що не треба, тому що ми маємо шанувати всі наші покоління і пам'ятати. Наразі петиція зібрала 548 голосів з 750 необхідних для того, щоб її розглянули на сесії міськради. До кінця збору підписів залишилось 55 днів. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Дві вулиці з однаковими назвами Іванова не можуть бути у Запоріжжі, зазначив доктор історичних наук Віктор Філас. За його словами, аби не виникало плутанини, можна перейменувати інший об'єкт – провулок або площу у Запоріжжі та додати до прізвища ім'я або звання людини. Це практично неможливо, тому що дублюється прізвище. Якщо в теорії сказати, що
тут там льотчика Іванова, а там якогось там, ну, лейтенанта Іванова. Ну, це ще можна, але все-таки це буде плутаниця і для відповідних служб. Провулок можна зробити, але ж провулок треба до Іванова додати якесь слово, яке ідентифікує його і відрізняє його від того Іванова, іменем якого названа вулиця. Усі випускники шкіл, які перебувають на окупованих територіях Запорізької області, можуть отримати оригінали своїх атестатів у Запоріжжі. За кожним окупованим районом області закріплений свій навчальний заклад в обласному центрі, каже заступниця директорки Департаменту освіти і науки Запорізької обласної військової адміністрації Олена Сороченко. Ця інформація розміщена на офіційній сторінці Фейсбуку Департаменту освіти і також на сайті Департаменту освіти. Що для цього необхідно? Для цього необхідно батькам або уповноваженим особам звернутися до керівника закладу. Сьогодні вже замовлені ці документи про освіту. Вони друкуються на сьогоднішній день і на наступному тижні мають бути уже в Запорізькій області. Якщо діти отримали російський атестат, я, звичайно, випадків ще на сьогоднішній день не зафіксовано, я таких випадків не знаю, але я розумію, що таке може бути, то якщо батьки прийняли рішення таке, то їхня дорога – це заклади вищої освіти Росії, це точно не до нас. Від будинку залишились самі стіни, розповідає Вікторія Грішина. Жінка виїхала з села Новопокровка Пологівського району до Запоріжжя разом із донькою та трьома онуками. До Оріхова пішком, пішки пішли, тому що ніхто не хотів їхати. Траса Оріхів-Пологи, вона замінірована вже от сюди до нас йшла. А нова траса Запоріжжя-Маріуполь, якось вона допоміжна, я так і не знаю, як вона точно називається. Вона до половини Оріхів-Лиман, Україна, а там стояли в житті і далі туди на Половський район і далі. 12 квітня жінку разом із родиною до Запоріжжя привіз брат. Спочатку жили в нього. Згодом донька знайшла житло в селі Зеленопілля Широківської громади. Тут з перших днів війни допомагають переселенцям, розповідає директор Центру соціальних послуг Широківської громади Дмитро Лук'яненко. Все, що має на сьогоднішній день у нас громада, тобто все, що є у комунальній власності та більш-менш придатне для життя, ми надаємо безкоштовно внутрішньо переміщеним особам. Проєкт з ремонту домівок виник ще до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, розповідає керівник проєкту «Буремо в Широківській громаді» Ілля Бовсюновський. Ми планували зробити 3 маленьких ремонти в 3 сім'ях багатодітних, людей з інвалідністю та літніх людей, але, на жаль, почалась війна, і ми всі фінансові ресурси, які мали, ми спрямували саме на цей будинок, тому що Широківська громада сказала, що в них є соціальне житло, яке потребує реконструкції. Родина заїхала сюди тиждень тому. Поки триває ремонт, живуть в літній кухні. Майстер Сергій Литовко каже, треба поміняти вікна та провести світло. Зі світла ми робимо повністю все світло міняємо, тому що вся електропроводка, що була, вона зовсім ніяка. Повністю світло розетки, виключателі, там, лампочки, це все замінюємо повністю. Газу та опалення в будинку немає, тож до ладу приводитимуть і пічку. Сюди ми закупили чугунну поверхню з колосниками, яка дає можливість приготувати тут їжу, і одночасно вона ж нагріває ті поверхні, які дають тепло всьому домі. Нестандартна плита зараз у нас виробляється. Димоходи перевірити, сажотруси, щоб дим не йшов сюди. Відремонтувати будинок допомагають близько 40 волонтерів. Одна з них – Юлія Фаньо. Дівчина приїхала з окупованого Приазовського району місяць тому. Функції різні. В мене є навички в будівельній справі, тому я там щось шпаклюю, десь щось виношу. Ну, все, що мене просять, те я роблю. Завершити ремонт планують до 1 липня. Наразі у Широківській громаді проживає 1600 вимушених переселенців. Ремонти робитимуть за допомогою благодійних організацій, каже директор Центру соціальних послуг Широківської громади Дмитро Лук'яненко. Загалом у громаді 11 комунальних об'єктів, де мають змогу розміститись переселенці. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Українська мрія. У Запоріжжі відбулося спецпогашення марки, котру випустила «Укрпошта» до Дня Конституції України. На новій марці зображений найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія», котрий знищили російські окупанти наприкінці лютого. Листівка коштує 10 гривень, конверт коштує 6 гривень і один аркуш такої марки коштує 72 гривні. Зараз ми видаємо 2 аркуші в одні руки, 5 конвертів і 5 карт максимумів. Придбав чергову серію з патріотичної серії українських марок з «Укрпошти». Вже маю в наявності про кораблі декілька комплектів марок. Авторка малюнку – 11-річна Софія Кравчук з міста Любомль Волинської області. Торік дівчинка перемогла у конкурсі «Що для мене Україна» в рамках відзначення 30-річчя Незалежності. Ось ця Марія, ось це, ну, я хотіла неї назвати Марія, тому що тут Марія, а це буде дівчинка Марія. І вона літає на такому, пташі, жар-птиця. І оце от тигривий такий самоліт. Ну ось така незвична птиця. Марка вийшла накладом у 3 мільйони примірників. На відміну від попередніх марок воєнного часу, ця має універсальний номінал з літерою «Ю» для відправки по всьому світу. Поціновувачі марок можуть отримати штамп спецпогашення впродовж 2 днів – 28 та 29 червня. Заслужений металург, лікар, тренер, працівник транспорту, культури, народної творчості України. Урочиста церемонія вручення державних нагород та звань з нагоди Дня Конституції України відбулась у Запорізькій обласній філармонії 28 червня. Жителька Гуляйполя Раїса Щащенко – волонтерка з 8-річним стажем. Українським воїнам допомагає з 2014-го, а останнім часом і своїм землякам, які дотепер залишаються у нескореному місті. Каже, орден за заслуги 3-го ступеню – це спільна нагорода для всіх, хто разом із нею кує перемогу України. Все те, що було потрібно хлопцям, все возили на передову. З чоловіком, з онуками. Різні люди допомагали. Допомагають місцеві, там, де я живу, в Хмельницькій області, місцеві волонтери. Я знайшла з ними контакт. Допомагають. Дівчата в селах варять, консервують в банках гречану кашу, пшеничну, рисову з м'ясом. І швиденько, і на передову. Тому що хлопцям там немає ні умов, ні часу немає, щоб варити собі щось їсти. Про педагогіку не мріяла, проте вона стала справою всього життя, каже директорка Запорізького січового колегіуму Валентина Єршова. В освіті понад 40 років. Після вручення їй звання «Заслужений працівник освіти України» зізналась, мріє, аби всі її 400 вихованців, які роз'їхалися по різних країнах, вже влітку повернулися додому і продовжили навчання. Діти зі мною спілкуються щиро, вони розповідають про те, що там їм сьогодні, вони себе почувають десь затишку, десь за кордон. Але вони бажають повернутися на Україну. Вони не просто так повертаються, вони в думках, вони намагаються там якісь акції здійснювати разом з дорослими, щоб нам допомагати. Наші випускники, які вже давно закінчили школу, теж, будучи в різних частинах світу, зараз дуже потужно допомагають нашим Збройним силам. Я пишаюся ними. Концертмейстер – найвідповідальніша людина, той, кому диригент після виступу тисне руку. Розповідає про свою професію Олена Ігнатенко. У Запорізькому академічному симфонічному оркестрі вона понад 30 років. Називає його кращим музичним колективом у світі. Каже, її звання заслуженої артистки України – подяка всім її колегам за чесне служіння людям. Ні одне звання не є званням. Жодне звання не є званням однієї людини – артиста, педагога чи спортсмена. Це праця всього колективу. І в першу чергу я вдячна своєму оркестру. Для мене це найкращий оркестр у світі – моя друга родина. Під час урочистих зборів 7 запорізьких школярів отримали паспорти громадян України. Серед них – семикласник Назар, якому 14 років виповнилося ще у лютому. Але через війну хлопець не зміг отримати вчасно свій основний документ. Дуже радий. Тепер майже за все буду я відповідати. 12 нацгвардійців військової частини номер 3029 за наказом президента України нагородили орденами за мужність. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.